Ця лабораторія оснащена сучасним обладнанням, яке дозволяє школярам проводити досліди з біології, хімії, географії та екології. Я тут нещодавно зі своїми однокласниками проводив експеримент, як вже сказав вище, на виявлення каталази. І я вважаю, що це дуже круто, тому що таким чином я зміг наочно побачити дію цього ферменту, а не просто прочитати на сторінках підручника чи зошита. А це мобільна лабораторія для аналізу ґрунтів і рослин. Професіонали показують, як перевіряти чернозем на кислотність. Сьогодні ця мрія здійснилась, і ми вітаємо всю громаду. Ми вітаємо наших талановитих дітей. У них буде можливість пізнавати нове, писати наукові роботи, нові знання, нові відкриття. А головне, що ця лабораторія буде служити не лише Дніпровському районі, а всій столиці, оскільки з січня місяця в закладі освіти ще відкривається позашкільний структурний підрозділ. І ця лабораторія буде слугувати загальній справі громади нашого міста. Вчителі переконані, лабораторія стане майданчиком, де школярі зможуть розробляти власні екологічні проєкти, вивчати, як зберегти природні ресурси та розробляти нові технології. Науково-дослідницька лабораторія – це дуже така цікава лабораторія для всіх діток, тому що тут відбуваються досліди із природними матеріалами, такі як рослини, як вода, як ґрунт. Звичайно, вони мотивуються цим, і це набагато цікавіше, чим вивчати теоретичний матеріал за партою у школі. Ну, діток формуються навички екологічного мислення і, ну, звичайно, навички саме любові до нашої природи. Цей освітній простір відкриває нові можливості для київських школярів, кажуть і вчителі, і учні. Адже діти можуть відчути себе справжніми науковцями.